Питання виживання нації, питання зброї. Будемо підключати до нашої розмови Максима Жоріна, капітан ССО Сили спеціальних операцій Збройних сил України, командир полку Азов в 16-17 роках. Максиме, доброго дня. Рада вас бачити. Доброго вечора. Спасибі, що приєднуєтеся до інформаційного марафону. У нас Владислав Селізньов в студії. Якщо будуть якісь питання між вами, я не проти, так що будемо спілкуватися. Я хочу, щоб ви прокоментували інформацію від дружини Дениса Прокопенка про те, що російські ЗМІ розповсюдили інформацію, що Дениса Прокопенка забрали в Росію і не повідомляють ні його місце знаходження, і ніхто не може добитися, і навіть Червоний Хрест, який за всіма там протоколами мав би мати доступ хоча б до інформації, якщо не до людей, які вважаються військовополоненими. Що ви про це знаєте, як ви можете це прокоментувати? На даний момент у нас склалась така ситуація, що ми маємо інформацію про місце знаходження командира полку Азов Дениса Прокопенка та його замів з там деяких власних джерел, каналів, а також з деяких російських ЗМІ, які розповсюджують інформацію. І вона, на жаль, збігається, що дійсно, скоріш за все, вони знаходяться на території Російської Федерації, а саме в Москві. Проте жодних офіційних відповідей з цього приводу немає. Росія не відповідає, вона абсолютно не реагує на будь-які запити. Що стосується Червоного Хреста, то я досить скептично ставлюсь взагалі до цієї організації, як до такої, яка там носить ім'я правозахисної або гуманітарної, бо вона не виправдовує цього імені, не виправдовує того прапору, який носить. Тому все, що залишається, це далі тиснути на міжнародні інші організації та інші країни світу для того, щоб вони допомогли все ж таки знайти точне місце знаходження і командира полку Азов, і його замів. Проте я майже впевнений в тому, що він дійсно знаходиться на території Російської Федерації, а саме в Москві. Скажіть, будь ласка, ви можете пояснити, яка мета російської сторони? Що вони хочуть добитися, перевозячи Прокопенка, командира і його і заступників до Росії? Це в якихось пропагандистських цілях? Я не можу собі уявити, що далі може відбуватися в цій ситуації? Я думаю, що в першу чергу вони ставили собі за мету зламати або завербувати керівництво Азову. Це те, що подобається більше за все росіянам. Вони дуже люблять робити всі ці там відосики, брифінги, робити якісь абсурдні заяви. Але судячи з того, що весь цей час ми не побачили жодного відео, не побачили жодної заяви, це говорить про те, що вони не можуть їх зламати, що насправді не дивно, адже ну це реально сталеві люди з сталевим характером, який вони показали всьому світові. І тому думаю, що в випадку, коли перший план не вдався, коли вони не змогли їх ані завербувати, ані зламати, то тепер вони будуть, скоріш за все, готувати їх до публічних судів або, мабуть, цирку судилище, тому що судом це, мабуть, в юридичному сенсі навряд чи можна буде назвати. Але ось такий цирк публічно інформаційний з судами над азовцями. Думаю, що, скоріш за все, вони готуються саме до цього. Сьогодні мав початися суд, закритий суд. Російські ЗМІ знову ж повідомляють проти 5 полонених іноземців. Я хочу нагадати цю історію. Це британці, хорват, британець і громадянин Швеції. 5 полонених іноземців. Суд анонсують представники ОДЛО. От в закритому режимі, що це має бути, незрозуміло. Але ну в деяких має я читала, що не виключено, що їх можуть присудити до смертної кари. Можуть, але я вважаю, що це взагалі виклик для всього цивілізованого світу. Сьогодні ось Росія і її там недорозвинуті, начебто, республіки, вони сьогодні просто весь світ абсолютно зухвало показують, що вони можуть робити все, що завгодно. І це стосується вже навіть не тільки громадян України або Росії. Це вже стосується і громадян інших країн. І зараз, якщо весь світ, який вважає себе реально цивілізованим, та міжнародні організації, які дійсно є правозахисними або гуманітарними, а не там комерційно-політичними, якщо вони зараз промовчать, то це буде говорити про те, що Росії можна робити абсолютно все, і що чекати далі, яких зухвалих злочинів, вбивств, терактів
ну, можна тільки здогадуватись з їх хворим розумом. Так, питання від Владислава Селізньова до вас. Слухайте, будь ласка. Максиме, доброго дня чи доброго вечора. Ви дали досить жорстку таку оцінку діяльності Червоного Хреста, але ж ми пам'ятаємо, що серед установ міжнародних інституцій гарантів так само виступала Організація Об'єднаних Націй. Де зараз їх роль та місце і як вони впливають на перебіг цих подій? Насправді, Організація Об'єднаних Націй так само не дуже активно приймає у всьому цьому участь. Єдине, що вони хоча б не дозволяють собі там гратись в слова, як це дозволяє собі Червоний Хрест. Більше того, якщо все ж таки порівнювати їх з Червоним Хрестом, то в мене до Червоного Хреста ще було багато запитань, коли вони, наприклад, примусово вивозили, точніше, допомагали примусово вивозити українців на територію Російської Федерації з тимчасово окупованих територій там Донецької області. Ще після цього вже було дуже багато запитань саме до Червоного Хреста. Я не кажу, що ООН це там буде порятунок, і більше того, ООН, я впевнений, сьогодні могли б зробити набагато більше, ніж вони зараз роблять. Але в тому числі від нас всіх сьогодні залежить, чи змусимо ми ці міжнародні організації відповідати за те ім'я, яке вони собі власне і з яким вони ходять, і яке вони носять. Так, у мене питання щодо того, що бійці Азову провели на Харківщині успішну операцію. Про це Андрій Білецький повідомив. Ви можете розказати більше? І мені здається, що сили спеціальних операцій – це не в образу іншим підрозділам наших Збройних сил України, здатні проводити дуже ефективні і такі точкові спецоперації, які просто блискуче завжди відбуваються. Що ви можете сказати про харківський напрямок? Насправді, на сьогоднішній день українська армія, абсолютно різні роди військ, навчились досить добре воювати і показують реально високий рівень, особливо в порівнянні з російською армією. Якщо ж говорити про сили спеціальних операцій та Азов, в рамках сил спеціальних операцій, то так, ми сьогодні діємо і на території Харківської області, і Донецької, і Запорізької області. І під час цих операцій нам вдається і знищувати ворога, і що дуже важливо, то і брати в полон таких хоч наскільки, то можливо, там цінних кадрів типу російських офіцерів. Що стосується Харківської області, то так, дійсно, за допомогою сил спеціальних операцій Харків-Азов вдалося знищити декілька одиниць техніки. Це абсолютно насправді постійна робота, до якої ми щодня, над якою щодня ми працюємо, до якої щодня ми підводимо. Різниця тільки в тому, що там інколи цей результат більший, інколи менший, але треба не забувати, що, на жаль, під час таких операцій, навіть точкових, локальних, але тим не менше, і ми несемо теж іноді втрати. Дякую. Спасибі, Максиме, що приєдналися до інформаційного марафону. Максим Жорін, капітан Сил спеціальних операцій ЗСУ, командир полку Азов в 2016-2017 роках.